Так, сьогодні 16 числа, 8.30, призначені збори працівників ЖЕКу. Тема і все нам невідоме на факторі залі. Ніну сторожила, ще одну професію. Ліна біжить. Ліна біжить. Потерялася Андрій, я вже не бачу. Ого, працівники вже. Ого. Та ні, ми скраємося, ми в кінці посидимо. Посідай. І що ви сфотографуєте? А вас на заступу чого-то всіх повісив. Ви ж у нас саме лучше. Що вас захищати? Що у нас найкраще у нас? Ну дайте почитати. Ми швидко накрасили губені. Самоврядна громада, Плотнікова Інна. Чули таку? Чули. На кожному ступі висить. Хай Бог простить. Значить, довго жити буду. Навірно ж. Щось таке наступає.